нагадати справжній патріот? Справжній патріот вписується в характеристики нашої держави або просто людські характеристики. Якщо патріот такий формується, ще не сформований, то він повинен пройти освітній вишкіл. А основоположна функція освіти – це відтворення освіченого українця. Значить, він, перш за все, повинен бути людиною свідомою і освіченою. Якщо розкрити зміст цієї функції, то це формування громадянина, патріота, професіонала. Це робиться в часі одночасно. Хоч на перших кроках свідомого життя, хоч в дорослому житті, бо сама освіта, як відомо, про все життя, немає освіти на якийсь період і інше. Патріот – це не як у Некрасова. Умереш недавно, діло вічно, коли під ним струється кров. Я не сторонник цього. Але коли мова йде про цінності загальні, то людина готова і до самопожертв. Тільки поганий воїн підставляє лоба, чи тіло. Гарний воїн повинен перемагати. Тобто патріот – це переможець. Він не доганяє, а він веде. Якщо це в мирний час, то тим більше це важливо. Якщо це в час кризовий і навіть військовий, то він своїм прикладом це все показує. Національна свідома людина поєднує в собі всі ці характеристики. Якщо ми кажемо про патріота українського, бо ірландський чи польський патріот має свої національні особливості, то ми це пов'язуємо з тим, що він вдячний, що він народився на цій землі. Що він вдячний Богові, що він взагалі на світ появився. Що він вдячний батькам, які зробили його перші кроки в житті і допомогли. Вдячний своїм вчителям, вдячний, як писав Сковорода, державотворці, тобто цим він говорив, вдячний владі, великій, меншій, місцевій, регіональній і так далі. Вдячний священнику, бо в час Сковороди мова йшла про те, що це людина, яка виховує через віру, надію і любов, любов до всього, і до землі, і до малої батьківщини, і до батьків, і інше. Це все повинно бути у справжньому патріоті поєднано. Патріот, який не рядиться у патріотів, це не мода. Патріот – це стан, це глибокі переконання і інше. Я думаю, що на нашій землі, Харківській, патріотів значно більше, ніж не патріотів. І у наші форми цікаві, от сьогодні йшла засідання Координаційної ради, думаю, що досвід Вінниці заслуговує на те, щоб ми з ним були знайомі. Але і Вінниця повинна бути знайома з нашим досвідом. Тільки в такій інтеграції об'єднується держава. Одним із сучасних завдань патріоти являється справа, першочергово являється справа об'єднання, а не роз'єднання. Для цього іноді треба йти на компроміси. Для цього не треба категорично стверджувати, що тільки наше найкраще. Українці є така риса, ми кажемо, у нас і глина найкраща, і сало найкраще, і все інше найкраще. Це більше жартів, ніж справи. І все це втіляє надію, що сьогоднішня школа і освіта, що сьогоднішня система виховання без сумніву створюється, бо створюється нова держава, якій всього на всього 26 років. Вона не безболісно створюється. Через те у Борні ще більше гартується. Так як метал, його треба нагріти до відповідної температури, закалити при відповідній нижчій температурі, тоді буде зброя, чи рало, чи трактор, чи літак, все інше. Оце фактично дуже широка, може, але інтегрована характеристика патріота. Він любить свою державу, і його не треба агітувати. Люби свою державу. Попередні патріоти, вони теж себе вважали патріотами, теж сформували систему виховання, і ми ще відчуваємо, ми живемо із такими родовими п'ятнами попереднього періоду. Російською мовою писали великі гасла літровими буквами, коли читав, я майже падав в оморок. Піонер,
люби родину, твою мать. Вроді все з граматики і вірно, а по смислу якось було смішно. Хочеться, щоб система виховання і реалізація, скажімо, концепції, яку президентом підписана, яка і міністерствами затверджена, в тому числі Міністерством молоді і спорту, і Міністерством освіти і науки, яка на регіональному рівні вирішена, була без закликів «любить будь-що». А створювалися умови для зростання її. Дякую вам, Іван Федорович. Скажіть, будь ласка, за що ми пишаємося своєю країною? Ну, ми не можемо не пишатися, бо ми країна древня. Країна – це об'єднаний народ. Держава – це не те ж саме, що людина. Тільки люди згуртовані і об'єднані, коли визначили свій ареал, тобто свої кордони, коли навчилися працювати і боронити – це вже держава. Ми не можемо не любити цю державу, бо вона сформувалася як висококультурна нація. І по всі випробування, які нам посилали, наприклад, такий герой, як Богдан Хмельницький, я атаман козацький, і пишаю, що в Харкові, наприклад, 4 пам'ятники видатним козацьким атаманам. Ну от до теорії і практики Богдана Хмельницького опозиціонером по-сучасному виступав наш харків'янин, кошовий атаман Іван Сірко. От завтра свято козацьке, завтра будуть всі свідомі козаки покладати, та й не тільки козаки, і громадяни покладати квіти до цього пам'ятнику. Він не погодився з Хмельницьким підписувати угоду з Росією. Він вважав, що треба добиватися свободи у козаків. Штибу Сірко на першому місці була свобода. Ми народ свободолюбивий по природі своїй. Ми народ розумний. Це підтверджують ті, хто тут по цим землям у давні часи мандрував і дивувався, що це народ освічений, розумний. Ми народ красивий. Це і сьогодні відмічають і жінок в першу чергу, і чоловіків не забувати. Ми народ трудолюбивий. Ми народ щедрий. Всі ці якості не можна не цінувати. А це зливається одне розуміння Україна, так як же її не любити? Дякую вам, Іван Федорович. Не замерзай. Добре. Дякую вам за інтерв'ю. Спасибо. Все добре. Зараз не спасибо. Дякую. До побачення. До побачення.